Спортивний азарт і жага до перемоги. В Ужгороді відбулась спартакіада серед школярів 5-х класів «Веселі старти». Естафета, яка об'єднала представників усіх шкіл міста, відбулась у спорткомплексі «Юність». Більше розкаже Наталія Качмар. Позмагатися у спритності, силі і винахідливості у змаганнях «Веселі старти» прийшло більше 300 учнів. Кожна школа виставила рівну кількість учасників – по 8 хлопців і 8 дівчат. До загальноміських змагань діти готувалися на уроках фізкультури. На фізкультурі кожні 3 місяці готувалися, все правильно робили, тратили сил дуже багато. Ну і робили все, щоб ми побіділи. Ми много занимались. Мы много бегали и тренировались на физкультуре каждый день. Ну да, мы очень много тренировались, мы надеемся на победу. Мне немножко страшно, но я думаю, мы выиграем. Ми готувалися до веселих стартів. Ми грали крабиковий хід, човниковий біг, ми грали в волейбол, грали в баскетбол і ми робили розминку для того, щоб підтримувати форму. Готувалися ми за програмою 5-х класів фізкультури, плюс у нас у школі відбуваються щорічні змагання між 5-ми класами «Веселі старти». Ось дітки провели ці змагання і найкращих діток ми відібрали для участі у загальноміських змаганнях. Свою вправність школярі демонстрували у різних ігрових естафетах – біг з м'ячем, стрибки у довжину, крабики і човниковий біг. Суддям допомагали старшокласники-гімназисти. Організатори змагань впевнені – спорт не тільки загартовує, але й здружує дітей. Мета – по-перше, зацікавити дітей до занять фізкультурою і спортом. Дітям ми багато років вже спостерігаємо, що дітям це дуже цікаво. Вони настільки активно приймають участь, вболівають. Ну, мета, щоб діти були наші, наше покоління було здорове. В залі протягом усього часу панувала атмосфера спортивного азарту від жаги до перемоги. Діти допомагали один одному, тренери давали свої настанови. Кожна дитина викладалася на повну силу і намагалася привести свою команду до п'єдесталу. У підсумку перше місце у змаганнях «Веселі старти» отримала класична гімназія, друге – економічний ліцей, третє – лінгвістична гімназія.